Минулого року, за півроку до старту місцевих виборів, наша організація, наша експертна група пропонувала один із сценаріїв. Це той, щоб на виборах, місцевих виборах 2015 року було обрано повноцінні легітимні Донецькі і Луганські обласні ради. Що я маю на увазі? Ми пропонували внести зміни до законодавства, яким передбачити, що вибори до Донецьких і Луганських обласних рад відбуваються за пропорційною системою, сформувати виборчі дільниці, крім Донецької і Луганської областей, на підконтрольних територіях, зрозуміло, у кожному обласному центрі, з тим, щоб вимушено переселенці прийшли і проголосували за політичні сили, які будуть представляти їх інтересів. Які плюси цього механізму? Перше, ми отримали б легітимні Донецькі і Луганські обласні ради, які паралельно існували з військово-цивільними адміністраціями, але ми отримали б легітимні представницькі органи влади. По-друге, ми б отримали органи влади, які представляли інтереси мешканців всієї області. Тобто, в тому числі, це були переселенці із окупованого Луганська, Алчевська, Донецька і так далі. І ми б отримали лідерів самоврядування, голів, заступників рад, які могли б представляти Україну, скажімо, в переговорних процесах у мінському форматі, у переговорних процесах із окупованими територіями, тому що переговори все одно відбуваються навколо технічних речей, це водопостачання, це все інше. Це був би певний крок для держави, я думаю, що це була помилка, що подібна наша пропозиція не була почута,